Фін установи області неохоче кредитують черкащан. Все через брак коштів. Бо, приміром, лише за перший місяць нового року банківська система схудла на понад 90 мільйонів гривень, кажуть в обласному управлінні Нацбанку. І процес відтоку коштів не зупиняється. Функція банків в частині кредитування практично призупинена. Кредитують одиниці і невеликих обсягах, в основному це кредитують постійних клієнтів. Сьогодні стоїть питання, більш важливе – це виживання банківської системи, а не вже виконання її та її функції, які передбачені в частині кредитування.